У Слов'янську пройшло перше засідання конкурсної комісії з відбору кандидатів на посаду директора краєзнавчого музею. Конкурс на заміщення цієї посади був оголошений у зв'язку із закінченням терміну контракту з діючим директором Лілією Зандер. Очолити музей виявили бажання дві претендентки – вчителька загальноосвітньої школи номер 10 Тетяна Бакун та координаторка громадської організації «Сильні громади» Євгенія Калугіна. Оба кандидати мають вищу освіту – Бакун Тетяна і Калугіна Євгенія. Стаж роботи у сфері культури не менше 3 років. Калугіна Євгенія має стаж роботи у сфері культури більше 3 років, вона працювала в Слов'янському краєзнавчому музеї. У Бакун Тетяни стаж педагогічний. Володіє державною мовою. Кандидати володіють державною мовою, про що вони заявили у своїх автобіографіях. Здатні за своїми діловими і моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки. Що стосується ділових і моральних якостей, це заявлено в їх мотиваційних та рекомендаційних листах. Подані документи комісія визнала відповідними кваліфікаційним вимогам. Самих кандидаток запросять для співбесіди на наступне засідання, яке має відбутись 17 вересня.